Дивіться, коли мова йде про російські суди, не треба шукати правові підстави чи якісь правові пояснення. А коли мова йде про російські окупаційні суди на українській території, тим більше не треба ці деталі лізти. Тут головне те, що окупанти ставлять собі за мету розчавити кожну з таких соціальних груп в кримсько-татарському середовищі, завдяки яким тримається цей дух народу, супротив, і таких груп багато серед кримських татар. І одна з таких груп – це адвокати. І саме через репресії, гоніння проти адвокатів, вони хочуть оцю групу адвокатів розчавити, щоб залишити кримських політв'язнів без захисту. Таким чином вони не хочуть, щоб кримські татари-адвокати були на захисту українських моряків, яких незаконно затримали. Тут є ще інші фактори, про які на вашому телеканалі теж не раз говорилося. Там є і фактор помсти з боку ФСБ і із конкретних персон. Скажімо, там є такий ФСБшник Сушко, який раніше працював в СБУ до окупації, і саме він, встановлено, що він катував Параламова. І якщо ви пам'ятаєте, декілька місяців тому чи півроку тому Еміль Хурбідінов був одним з тих, які на відео його запитував всі ці речі, і ФСБ вирішило Емілю і це теж не вибачити.